Це відео з тренувань Юліани Туницької. Його відзняла тренерка Світлана Кравчук. За її словами, тренувальних заїздів було 9 перед офіційним виступом Юліани 17 січня. Кожен день ми жили з думкою юнацьких олімпійських ігор. Ми продивлялися відео видатних саночників, удосконалювали свою їзду, техніку стартового розгону. Також не жаліли свої сили із роботою самі. Пригадую такий випадок, коли ми робили санки до 5-ї години ранку. Вже виходячи з самої траси, на дворі світало. Тому ні хвилини ми не зупинялися перед своєю ціллю. Юліана Туницька прокоментувала свій виступ на третіх зимових юнацьких олімпійських іграх так. Я посіла 5-те місце. Результатом я задоволена, але в нас є над чим ще працювати, як мені, так і тренерському складі. Те, що наша головна ціль – це дорослі олімпійські ігри та виконання ліцензії на них. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопіль.